Днями відбулася нарада щодо питання балансу дизельного палива на ринку України. Головуючим виступив міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Про результати зустрічі та прогнози для паливного ринку нашої країни поговоримо далі із Леонідом Косянчуком, експертом ринку нафтопродуктів, який вже знаходиться із нами на зв'язку по скайпу. Вітаю вас. Да, доброго ранку. Тож, паливний ринок. На зустрічі в Мінекономіки були присутні ключові представники Нафтогазової асоціації України, провідні постачальники дизельного палива та представники Укрзалізниці. Пане Леоніде, чи можна сказати, що ця нарада швидше була зібрана та проведена в екстреному режимі, ніж була запланованою? Ну, саме так. Скоріше в екстреному режимі. Хоча, на мою думку, така б нарада мала б відбутися напередодні прийняття рішення РНБО щодо арешту інфраструктури Прикарпатзахідтрансу за рішенням слідчого судді. Ну і мала би на цій нараді мали би передбачити наслідки такого рішення. А так зібралися не на упередження, а по факту. Хотіла б наголосити, що на зустрічі очільник Мінекономіки заявив, що в щоденному режимі їхнє міністерство здійснює моніторинг залишків дизельного палива. Пане Леоніде, на вашу думку, станом на сьогодні місячний об'єм диспалива на ринку України є оптимальним та збалансованим для того, щоб забезпечити усі необхідні ринкові процеси? Ну, на відміну від Мінекономіки, у мене такої впевненості немає, тому що ще тиждень-два тому над Україною висіла доволі серйозна загроза дефіциту на травень місяць дизельного пального, тому що за ринку пішов такий потужний гуртовий трейдер, як Proton Energy, який, до речі, поставляв там 1 750 000 дизельного палива, тонн дизельного палива на рік і 400 000 тонн скрапленого газу. І, на жаль, сьогодні цей прапор ніким перехоплений не був. І заявки там Coral Energy, яка була готова забезпечити цей об'єм, поки що не отримала дозволів Міністерства економіки Російської Федерації і ФСТЕК, Федеральної служби таможенного експортного контролю Російської Федерації. Там не така проста процедура, і в мене впевненості, що вони отримують такий дозвіл, особливо на рівень тієї напруженості між країнами, в мене немає насправді. Мінекономіки також заявили, що будуть продовжувати моніторинг виробництва, імпорту та споживання диспалива, а також періодичні зустрічі із учасниками ринку нафтопродуктів для забезпечення подальшої стабільної ситуації. І виникає питання, яка до цього велася робота? Моніторинг взагалі відбувався? Я такої роботи, чесно кажучи, не бачив. І взагалі ведення такого моніторингу, да, ну що від того, що я буду моніторити погоду на вулиці, якщо в мене немає парасольки? А можливо, потрібно було робити не моніторинг, а повернутися до питання створення такого собі стабілізаційного фонду в Україні, який би унеможливив такі різкі коливання в ресурсному забезпеченні при виходу там одного чи іншого оператора. Пане Леоніде, вже другий тиждень, як довкола Укрзалізниці не вщухають скандали. Ми добре знаємо про ситуацію, яка склалася там із дефіцитом дизеля, коли рух залізниці ледь не зупинився. На зустрічі представники Мінекономіки та Укрзалізниці домовились, що у разі необхідності для залізної дороги буде забезпечена додаткова доставка з портів палива, везеного на територію України морським транспортом. Наскільки доцільним є таке рішення? Ну, дивіться. Укрзалізниця насправді дійсно має проблеми з перевезенням і забезпеченням транспортування будь-якого ресурсу з портів Чорного моря. І в найкращі часи навіть, я щось не пам'ятаю, щоб вони могли перевезти більше 120 000 тонн на місяць. І то з великими труднощами. Там три цистерни, наприклад, могли з Одеси їхати до Києва два тижні. Це таке було. Чи покращилася ситуація? Не думаю і не впевнений. Щодо втрати держави, ну я би так не сказав би, я би сказав би по-іншому, що за всі ці недоробки Укрзалізниці
заплатить кінцевий споживач, тому що ми повинні бути свідомі того, що дизельне пальне поставлене морем і потім доставлене до споживача залізницею, ну, набагато дорожче буде, ніж це було по трубі, по Прикарпат-Захід-Трансу. Але з огляду на те, що сьогодні цей ресурс Прикарпат-Захід-Трансу переданий в управління «Укртранснафті», то у мене є сподівання, що врешті-решт вони відновлять постачання трубного дизелю, і ціни вирівняються бодай, чи не буде такої великої турбулентності. А чи має для цього «Укрзалізниця» всі необхідні резерви наразі? Ви знаєте, достеменно відомо, що «Укрзалізниця» має захмарні зарплати і незрозумілу наглядову раду. Оце точно я знаю. Чи вона, що вона там має? Ну, вийдіть на вокзал і подивіться, в якому стані ті вагони, в якому стані ті рейки і в якому стані рухомий склад. Не можу нічого сказати. Це така, знаєте, держава в державі. Наскільки мені відомо, «Укрзалізниця» навіть не підпорядкована Міністерству транспорту. Чи сьогодні він називається Міністерство інфраструктури. Пане Леоніде, трейдери дизельного палива у свою чергу повідомили, що на травень планується збільшення постачання дизпалива до України із Республіки Білорусь, Литви, Угорщини та Туреччини. Планують збільшити поставки, у тому числі морським транспортом. Як такі зміни вплинуть на економіку України? Ну, дивіться, ми дійсно країна, яка дуже глибоко диверсифікована по джерелам надходження в Україну нафтопродуктів. І насправді привезти дизельне пальне, навіть на спотовому ринку, закупивши його, в порти проблема це не така велика, як потім розвезти з портів цей ресурс по споживачам. І тому, а як це буде, ну, ми ж розуміємо, що перевалка, умови СІФа, там, Craft Insurance and Frac, да, тобто, це дорожче, ніж це було б по трубі. А як в економіці, ну, ми повинні бути свідомі того, що паливо є важливою складовою собівартості всього на світі в Україні, від послуг перукаря до важкого машинобудування. Тому за всі ті негаразди, як я вже казав, заплатить кінцевий споживач, як завжди. А далі ще одна новина. Заступник міністра енергетики заявив, що запровадження держрегулювання цін на бензин і дизпаливо призведе до негативних наслідків для ринку. Та наголосив, що Міністерство енергетики не має наміру ініціювати подібні зміни. За його словами, така система загрожує, зокрема, обмеженням конкуренції на ринку, збільшенням тіньового сегменту, підвищенням цін, а також обмеженням продажу нафтопродуктів за готівку і переходом на талонну систему. Пане Леоніде, але ж тут можна згадати Мінекономіки та Антимонопольний комітет. Чи достатньо важелів вони мають, щоб не допустити антиконкурентних дій учасників ринку? Ой, ви знаєте, ну, давайте почнемо з державного регулювання. Ну, насправді, за роки незалежності Україна вже мала такий досвід негативний в 2004 році. Тоді ціни були дійсно низькими, просто палива не було. Тому будь-яке втручання держави в ринковий механізм, воно жодним чином не принесе якихось позитивів ні для ринку, ні для економіки країни. Більше того, я вам скажу. Ну, якщо ми кажемо, що ми знаходимося в правовій державі, то давайте будемо виконувати за законодавство, зокрема, Господарський кодекс України і, зокрема, 190 статтю, де є розмова про вільні ціни. Тобто ринок сам себе відрегулює, його регулювати не потрібно. Тепер щодо важелів. Важелів у центральних органах виконавчої влади, зокрема, із антимонопольного комітету, достатньо. Тільки вони тими важелями не завжди коректно користуються, насправді. Бо, наприклад, їх рекомендації щодо ціноутворення – це взагалі щось таке, ну, за межами мого розуміння, бо
в розподілу повноважень між центральними органами виконавчої влади, там жодного слова про ціноутворення немає. Тому це не їх справа. Ринок сам себе відрегулює. От. А пошук винних, ну, як завжди, да, пошук винних у нас закінчується пошуком мовчазної змови і накладення штрафних санкцій на операторів ринку, завдячуючи яким отакі моменти загрози дефіциту все ж таки якось нівелюються в країні. А ось ви погоджуєтеся із позицією Міненергетики чи навпаки? З якою? Що державне регулювання – це шкода для ринку? Так, так. Безперечно. Міненерго завершує розробку двох нових концепцій. Вони обидві спрямовані на створення системної галузевої політики. Один із ключових моментів концепції – це збільшення частки українських нафтопродуктів належної якості на ринку і зниження його залежності від імпортних поставок. Наскільки такі плани є реальними та чи варто чекати, що ми побачимо концепції не просто на папері, а й у дії? Ну, ви знаєте, по-перше, замість того, щоб розробляти концепцію, які ні до чого, нікого ні до чого не зобов'язують, то потрібно було би, можливо, повернутися до створення стабілізаційного фонду в Україні. Це моя така думка. І більш того, перейти на системний діалог бізнесу і уряду, як це було в 2007 році, в рамках експертно-аналітичної групи, де обговорювалися і ціни, і ресурсне наповнення, і проблеми на ринку. А щодо збільшення частки українського виробництва, ну, ми повинні розуміти, що ми тут обмежені об'ємом видобутку власних вуглеводнів, як сировини. А чи правильно буде замінити імпорт нафтопродуктів імпортом нафти, ну, це теж питання велике. Ну, а як це позначиться загалом на ринку? Ні. Я говорю, тобто ідея гарна і правильна ідея. Тому що внутрішній виробник, він більш контрольований, аніж, скажімо, там якісь Proton Energy, чи Coral Energy, чи Росія. Да? Але це не так просто робити, бо ми обмежені ресурсом власного видобутку. А як це відобразиться на ринку взагалі? Ну, як вам сказати? Ну, можливо, буде менше турбулентність цінова. Хоча внутрішній виробник, він завжди буде формулювати чи формувати свої ціни відпускні з заводу такі самі по імпортному паритету. Тобто ціни все рівно будуть орієнтуватися на ціни зовнішнього ринку. Бо ми інтегровані в європейську систему, ми інтегровані в свою світову економіку. І тому бути окремим, відокремленим від світової економіки чи європейської економіки, ну, неможливо. Також міністерство завершує наразі роботу із підготовки урядової постанови про моніторинг якості та цін нафтопродуктів і скрапленого газу. На вашу думку, чи надасть моніторинг механізм прозорого формування ринкових цін та чи стане дієвим інструментом у руках антимонопольного комітету? Дуже коротко, прошу вас. А дуже коротко це буде звучати наступним чином. Є велика проблема нелегального ринку в Україні, вона існує не один десяток років, але боротися з нелегальним ринком можна лише системною боротьбою, а не такими от місячниками боротьби з нелегальним ринком, як було об'явлено поважним прем'єром України. Дякую вам за участь у нашій програмі. На цьому наш діалог завершується. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про результати наради, яка днями відбулась в Мінекономіки стосовно питання балансу дизельного палива на державному ринку. На зв'язку по скайпу з нами був Леонід Косянчук, експерт ринку нафтопродуктів. А ми з вами незабаром побачимось. У студії для вас працювала Вікторія Гаврішова. Залишайтеся з першим діловим.